Для початку мусимо вчасно ухвалити держбюджет. Далі треба остаточно ухвалити закон про державну мову. Потім незворотне зміцнення енергетичної незалежності України. Треба залучити союзника стратегічним інвестором в українську ГТС. Скоро в Україну прибуває міністр енергетики США. Уряд має провести з ним переговори і подати до парламенту відповідну пропозицію. Далі маємо ухвалити законопроекти, які необхідні для імплементації закону про нацбезпеку. Це наш рух в НАТО. А наступні кроки – ухвалення і виконання плану вступу України в НАТО.